телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу, тож до подій. Відучора виконувати обов'язки директора комунального підприємства Миколаївський міжнародний аеропорт буде депутат обласної ради Федір Барна. Про це під час брифінгу заявив заступник голови Миколаївської облдержадміністрації В'ячеслав Бонь. В ході брифінгу перший заступник голови облдержадміністрації зазначив, часу на розкачку нема. Необхідно отримати сертифікат та зробити все необхідне, аби нарешті запустити Миколаївське литовище. Коли ми розглядали кандидатури, то наш вибір зупинився на Барні Федорі Петровичу, тому що я впевнений, що енергії цієї людини їй вистачить на 3 аеропорти. І до того ж він з самого початку постійно опікувався проблемами цього аеропорту. Мабуть, тому що він десь знаходиться в нього на окрузі. В облдержадміністрації покладають надії на те, що призначення Барни на посаду виконуючого обов'язки директора посилить склад професіоналів та покращить роботу підприємства. Моє мнение, що этот костяк дальше должен работать. Моє мнение, що Федор Петрович только усилить существующую команду, имея богатый опыт организаторской, прежде всего, работы и имея, скажем так, такой пробивной характер, который необходим будет для решения вопросов и в Украерорухе, и в Державеслухе. Новий очільник комунального підприємства зазначив, що плани щодо розвитку аеропорту вже є, а отримання сертифікату – це лише один з кроків до запуску аеропорту. Сертифікат ми отримаємо найближчим часом, але сертифікат – це всього-навсього один із кроків до запуску аеропорту. Ще в нас дуже-дуже багато роботи, але обмаль часу. Тому я для себе прийняв рішення все-таки очолити підприємство, взяти відповідальність і розвивати його разом з колективом і усією громадою. Нагадаємо, 29 грудня 2017 року колишнього директора комунального підприємства затримали правоохоронці при спробі дати хабар очільнику облдержадміністрації Олексію Савченко за продовження контракту із ним. Після нього на посаду директора аеропорту було призначено військового льотчика Владислава Волошина. Останній в березні поточного року вчинив самогубство у власній квартирі. До виконання обов'язків виконуючого обов'язки директора комунального підприємства Миколаївський міжнародний аеропорт Федір Барна приступить вже 20 квітня. За його словами, почне із зустрічі з колективом. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Чи добре знають історію рідного міста миколаївські школярі та студенти? Перевіряли співробітники обласної бібліотеки для юнацтва. Влаштували для молоді пізнавальний фуд-квест, сакральний центр Адміралтейський. 7 команд протягом 2 годин виконували завдання з історії рідного краю. У кожній команді по 5 осіб. За задумом, вони мали виконати 12 завдань, в основі яких – історичні факти та інформація про архітектурні пам'ятки міста. Першою дісталася фінішу команда «Пронири» – 4 хлопців та дівчина. Юнаки зізнаються, деякі завдання були складними, проте у них була рушійна сила – Дар'я. Я взагалі була зацікавлена в історії міста Миколаєва, і я знаю багато цікавих місць з історичної точки зору в нашому місті. А ось команда «Кліонавти» з університету імені Василя Сухомлинського посіла 3 місце. В подібній грі брали участь вперше. Результатами задоволені, кажуть, впоратися допоміг командний дух. Мене вразило те, що ми якби не посварилися в момент виконання квесту, у нас не було ніяких розголосів, тобто ми злагоджено, дружно йшли до поставленої мети. Мета квесту – продемонструвати молоді красу міста та популяризувати історію рідного краю. Дивлячись на те, що команди між собою проходили десь з різницею десь в кілька хвилин, дає можливість зрозуміти, що вони досить гарно підготувалися, вони цікавляться історією нашого міста. Тому думаю, що наше завдання якби виконано. Я думаю, ми додали їм якихось знань, а вони проявили себе в повній мірі. Крім завдань з історії, учасники команд повинні були робити колективне фото на кожній локації. Світлина мала бути оригінальною і обов'язково поруч з пам'яткою архітектури. На кожній локації потрібно було зробити командне селфі, і чим це селфі було яскравіше, цікавіше, креативніше, тим краще, тому що за цю номінацію «Шалена фотозйомка» був також додатковий приз. Призом за кращі фото виявився торт.
Крім цього, на учасників чекали білети у кіно, сертифікат у мотузковий парк та на гру у пейнтбол. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось з вами вже о 13:30, тож будьте з нами.